Вітаю вас всіх. Я вже не перший раз. Дякую за таке дуже тепле представлення. Я сподіваюся, що у вас також тепла погода і зараз весна вже настала. Отже, переходимо до діла. Сьогодні я створила цю міні-вебінар або лекцію як запит від колег. Да? Я почула на інтервізії, що як же ж мені почати власну справу в складних умовах, коли війна, коли люди живуть в еміграції, хтось навчається на психолога онлайн, живе за кордоном, хтось навчається в Україні. І тому треба працювати навіть при таких складних викликах. І я для вас підготувала цю лекцію. Тобто вона виникла спонтанно, щоб поділитися своїм досвідом. Отже, мене вже представили. Я розкажу, що в мене 20 плюс років досвіду, я працюю на себе з 25 років. Я розкажу свою історію, щоб це було не тільки суха теорія, а також практично, тому що я практик, я працюю з психосоматикою, з сексуальністю, стосунками в інтегративному підході. І в мене, будь ласка, зам'ютьте, Все, хтось Герочка. розмовляє. Нет, А, я, Герман. Нет. Я маю європейський досвід роботи, тому що я проживаю 4 роки в Ірландії, навчалась в Ірландії, і також я інтегрую західні реабілітаційні протоколи в український контекст. Так? І створюю байливий безпечний простір для всіх тіл історії людей, тобто для жінок, для чоловіків, для ветеранів, для військових. Тобто я працюю з усіма. І приходять люди з різними запитами. Як ви можете зробити так, щоб більше заробляти? Тому що це основна така, тому що такий є міф, що психолог це така допомагаюча професія, і ви маєте бути як мати Тереза, такими няшками, і консультувати майже за донат або безкоштовно. Або на сходинках вас хтось ловить і каже, почекай, я тільки запитаю. Чи знайома вам така ситуація, коли ваші друзі, знайомі, не психологи, кажуть, ну ти ж психолог, ну це сама бісячна фраза для психолога, ти ж психолог, допоможи, поставте лайки, якщо хтось стикався. Я особисто стикаюсь, зараз цього менше, але все ж таки це є, коли вас ловлять десь на вулиці і питають, і ви маєте, через це люди вигорають, психологи вигорають, і вони відчувають інколи роздратування, це про ваші кордони, виснаження, а потім деякі уходять навіть із професії. Отже, давайте розкажемо, як я пройшла мій шлях на своїх помилках. Я вважаю, що корисно вчитись і на своїх, і на чужих. Тобто я вчусь і на своїх, і інколи слухаю колег, і беру щось в собі в практику, і вчуся також на своїх гулях. Як я прийшла до роботи на себе? Тобто я закінчила університет 20 років тому і пішла, як сказати, вольне плавання. Я прийшла в магазин, тому що тоді ще не видали диплом, попрацювала в магазині в меблевому і пішла в декрет. З декретної відпустки я подумала, треба так повертатися якось в професію. Закінчила, на права сходила, тобто дитина моя гуляла на мамки сиділи, як їх називали, на лавочках бесідували, а я кудись постійно бігла. І я от бігла і вирішила, що мені мало сидіти на лавочці з дитиною, мені треба йти реалізовуватися в професію, бо я втомилась. Якщо у вас тут є мами в декреті, їм знайома ця ситуація, коли хочеться реалізації, бо ти вже втомився сидіти рік, два, три з дитиною, особливо якщо дитина хворіла. І я вийшла на роботу. Перша моя робота була така за спеціальністю. Я працювала в Монтессорі школи, і я була незадоволена системою. Я була дуже задоволена дітьми, це були дітки від 2 до 5 років, але чим я була незадоволена? Я працювала і, здавалось би, 7-8 діточок в групі. І це приватна була школа Монтессорі, і це щось нове, і батьки з багатих родин. Якщо не знаєте, я вам поділюсь. Найважче працювати саме з цієї категорії, тому що приходили батьки, тиснули, ось, наприклад, мені не подобається це світло, да? А там оренда приміщення. Оце світло псує очі моєму дитяті. Ну і що я можу сказати? Да?
Якщо з дітьми, і я була і напарниця, вона вивчала з дітьми англійську, я була вихователькою, ну, як едюкейтором в Монтессорі підході. Да? І якщо з дітьми нам було класно, ми сміялись, робили розмальовки, то приходили батьки, тиснули з одного боку, то світло не таке, то чому дитина тягне пальці в рот після того, як фарбами ми попрацювали. З іншого боку, були тиск від директорів. Які були тиск, у нас було дві жінки. По-перше, пишіть документацію. Скажіть, кому це знайомо, поставте лайки. Коли ти приходиш в якусь державну установу, в школу, в садочок, в університет, навіть там в ГО, да, приходиш, завжди на вас навалюють купа папіру. Так? І тоді ще не було чата в GBT, тоді ще не було інтернету і комп'ютера, тоді ще й писали від руки. Ви уявляєте, який стос паперів треба заповнювати. На нас навішали роботу, ми працювали погодинно, я приходила, зарплата була непогана, тобто можна було і дитину свою привезти мені туди, і відлучитись кудись, і домовитись з напарницею. Але були затримки з зарплатою, коли нам платили директори, інколи от почекайте. Тобто спочатку платили одразу, потім стали затримки, потім стали навалювати документи. Ми писали план заняття, хто працював в школі психологом або вчителем, знають, що таке плани. Ми писали від руки, а потім нам ще сказали, ведіть щоденники. Після цього я пішла. І я вирішила йти у своє вільне плавання, як я його називаю, з 25 років. Пішла, відкрила self-employment, виучилась на нутриціолога. І стала займатися нутриціологією і психосоматикою. Прозаймалась 14 років, в мене був офіс, прийшли перші клієнти. Тоді не було соцмереж ще так. В мене були візитівки, картки. До речі, в Ірландії і в Україні це досі працює. Тобто тут сарафан. Оце перше можете прям записувати. Зробіть собі візитівки, якщо ви зустрічаєтесь очно з клієнтами, або просто передавайте там фото робіть. Тому що я стикнулася в Ірландії з тим, що в них ще досі працюють візитівки, і причому непогано. Ось. І далі я стала працювати на себе. Зараз я розкажу, як це було. Тобто від нутриціології до психології я прийшла з тим, що в психосоматиці я вигоряла, тому що приходили люди з онка, придонка, з алергіями, і це треба було все інтегрувати, з одного боку працювати із психікою і розповідати, чому там у вас могли виникнути хвороби. Я також захоплювалась, хто знає, книжка Луїза Хей, яка зцілила себе від онка і стала писати медитації, афірмації, все це є на Ютубі. І також пропонувала людям нутриціологію, тобто БАД, які могли допомогти в лікуванні. Тобто лікування ніхто не замінював, просто це було такий от спосіб. Все в мене йшло гарно було. Я навіть назбирала собі на квартиру. Тобто мені вже було 29 років, тоді долар був по 8, ще по 12, і я назбирала на квартиру. Уявляєте? Тобто в мене було з чоловіком однокімнатна. Якщо б я пішла в школу, я б в житті не уявляю, що я б могла купити собі квартиру. Да? І це було класно, тому що ти сам, у мене був офіс, я приходила, коли я хотіла, у мене був такий гнучкий графік, flexible, я приходила, домовлялась з клієнтами, розповідала їм про психосоматику, давала перші консультації, вони приводили інших клієнтів, розповсюджувала візитівки і заробляла непогані гроші. Купили ми машину, купили квартиру, і я назбирала, тоді я порахувала $17 тисяч, що на той час, і зараз, я думаю, не кожен вчитель і психолог може собі дозволити назбирати $17 тисяч, так, консультуючи, знаєте, на розслабоні, маючи там 2-3 клієнтів в день. Далі, чому я пішла глибше? Я пішла навчатися на психологію позитивну та позашкяну, тому що я трохи вигоріла. Тому що коли до тебе приходять з болячками, там все, так знаєте, не про життя, про танатос, про смерть. І я вирішила, що мені треба ще знання з консультування в позитивному підході. Хто знає, це дуже класно, я його рекомендую. Тобто це позашкян, німецька школа,
його, і він інтегрував в свою роботу і східну філософію, і західну. Якщо ви плануєте десь ще довчатися, набирати методи як психологи, вам треба спочатку прочитати і побачити філософію методу, тому що люди нахапаються там різних КПТ, ЕМДР, АСТ-терапія, позитивка, а філософії не розуміють. І у вас ви нахапались курсів, взяли, витратили багато коштів, а результатом не задоволені. Тому я пропоную вам подумати, яка філософія вам близька, тобто КПТ, або, як моя подруга каже, схемотерапія, тому що вона інженер і їй все вважається схемами. Тобто, мені сподобалась позитивка, потім я стала працювати знову ж на себе онлайн. Я працювала онлайн ще до ковіда. Тобто це було так трохи в диковинку, мало хто ще працював, і до мене рвались клієнти, звісно ж, чоловіки, прийти до мене. А можна до вас прийти? А можна я спросити? Є такі, що придихали мені в телефон, розумієте, чим вони займались, да? Якщо психологів деяких це лякало, якщо їм висилали дікпіки, мене це не лякало, мене це веселило. Я їх блочила, а потім стали приходити 5 людей, прийшло за тиждень або за 2 чоловіки з сексуальними проблемами. Тобто це зрада, це розлучення, це проблеми ерекції. От прийшли так чоловіки, нічого вони мені не висилали, ніяких дікпіків. І я зрозуміла, моїх знань недостатньо. Я почала гуглити і знайшла одну з перших школ сексології в Україні онлайн. І я її закінчила, це Драгоманова університет, він тоді пропонував закінчити школу сексології і стати консультантом в сфері сексуальності. Так? Далі. Стали йти клієнти, і я зрозуміла, що чек сексолога він в 2 рази більший. Якщо я починала спочатку з нуля, тобто я 20 плюс років в професії, і робота може бути і попри кризу, і попри війну, і переїзд, і еміграцію. Тобто вам треба що? Ви і ваш телефон, неважливо який. От зараз айфон у мене був просто самий простий китайський. Ви можете просто почати, не вкладаючи ваш час і зусилля. Все. Тобто я почала знову з нуля в Ірландії, тому що я живу в місті Суми, жила точніше. Як ви знаєте, там була в області і окупація, і оточення, і мені прийшлось коридорами виїжджати. Я ще сиділа, інтернет був, в ванні консультувала клієнтів, мені платили, я ще їхала коридорами, вигорівша. Приїхала і ще працювала. На той момент мій чек був 25 євро, 4 роки тому. Якщо у психологів тоді було 10 євро, в мене був 25. Тобто, дивіться, я могла, не напрягаючись, мати 3-4 клієнтів в тиждень і заробляти непогані гроші. І я тоді їздила, наприклад, я поїхала собі в Туреччину, в Єгипет. Я беру телефон, консультую, і тут же я відпочиваю. От в чому кайф, коли ти працюєш дистанційно. І чек сексолога, я скажу, психолог – це взагалі така класна професія, кайфова. Це як вино або коньяк. Чим він старіший, тим краще. Тобто психологу, сексологу платять за досвід, а сексологу ще й за прийняття. Тобто треба бути open-minded, відкритим, без засудження, приймати людей, товаришувати з вашими колегами, з лікарями, тобто я потоваришувала з гінекологом, з проктологом, урологом, завести потрібні контакти через Інстаграм, це коштує нічого, і починати робити, я стала прямі етери, тобто колаборації такі. До мене прийшли перші клієнти з мого Ютуба і з OLX. Тобто, дарма ви недооцінюєте OLX, там є, звичайно, люди, які пишуть всякі несенітниці і шлють дікпіки, але і є багато клієнтів, які потім можуть стати вашими постійними. Дивіться, Зігмунд Фройд мав небагато клієнтів, насправді, клієнток. Він мав багатих людей і навішував їм багато що. Тобто, тут зараз психоаналітики, можливо, образяться, але Фройд, Зігмунд, да, він відштовхнув, це вже як сексолог, віддалив жіночий оргазм на 100 років. І я про це буду розказувати на своєму марафоні і курсі. Пані Інно, прошу в чат скинути мій телеграм-канал. Отже, поїхали далі. Тобто Зігмунд Фройд перший придумав заробляти непогані гроші з клієнта. Він мав, вам достатньо мати 10-15 постійних клієнтів і там парочку нових, і все, і ви вже
забезпечені. Це перше. Тобто, і я потім зрозуміла, що дивіться, мої колеги працюють, ходять в школу, ходять ще кудись там на якісь організації, а я працюю в Єгипті. Тобто, уявляєте, я їжджу на дайвінг, включаю вечором, попрацювала, і мені прийшло 25 євро, і це було класно. Я могла цілий день відпочивати в Єгипті за ці гроші тоді. Далі. Волонтерство Червоний Хрест. Я зараз волонтерю. Задружіться з ГОшками, з БФ, з волонтером. Тобто ви заведете купу класних контактів, тобто живих контактів із колегами, з людьми, з якими ви можете мінятися. Наприклад, мені колега-психіатр каже, я не працюю, вона в Узбекистані з ЛГБТ, да, з геями. У них це там під забороною. Хоча ДСМ-5 і МКХ 1011 давно виключив з хвороби. Але вона відсилала до мене клієнтів або ексгібіціоністів, ну я кажу, давай вони ліки проп'ють, а потім до мене, да, бо ніхто не любить працювати з цим, а мені було цікаво. Або от ЛГБТ, тобто вам колеги, якщо дізнаються, що ви працюєте з сексуальністю, повірте, і ви заведете контакти і клінічних психологів. Зараз до мене приходять усі, і ветерани, і військові, тому що це така табуйована тема, і я вважаю, якщо у психолога, у сексолога не перероблена своя сексуальність, то важко буде працювати. Отже, чому я так про це кажу? Тому що, повторюю ще раз, чек сексолога і досвідченого завжди буде більше, ніж чек простого психолога. Волонтерство я також рекомендую. Головні проблеми, реальність психології. З чим стикаються мої колеги? Поставте лайк або там напишіть щось в чату, хто стикався. Страх почати. Страх почати вести соцмережі. Боже ж, це ж тебе всі побачать, і знайомі, і друзі, і родина, і будуть засуджувати, і треба ж мейкап зробити дівчаткам, і треба ж ще то, сьо. Хлопцям треба в барбершоп сходити, щоб я був красивий, і щоб язик був підвищений. І так далі. Тобто купа своїх страхів, які ви самі собі, тобто заборони, які стоять в голові від ваших там інтроекти, да? Якщо ви психологи, будемо вже казати такою мовою. Тобто інтроекти – це голоса в голові, да? Ну не шизофренія. Це люди, які вам кажуть, що ти не зможеш. Це може бути ваша там мама, бабуся, сусідка, тобто голос якийсь в голові каже, що ти не зможеш, от у тебе не вийде, от ти виглядаєш кумедно, у тебе там ти косноязичний, да, або ну, мені так казали, да? Ти не вмієш віршики розповідати, куди ти там пхнешся. Це мені мама казала з дитинства, що я не вмію вірші розповідати. Далі, страх почати. Тобто подумайте, які у вас є страхи, пропишіть, от зараз можете на бумажечку записати домашнє завдання, прописати свої страхи, чому мені страшно почати, чого я боюсь. Далі, страх проявлятись, показати, який я або яка я. Тобто запишіть, страх проявлятись, чому я боюсь, щоб мій голос почули. Це може бути будь-яка соцмережа, це може бути Інстаграм, Ютуб, Тікток, будь-яка платформа, на яку ви можете зайти і почати уже просто вкладуєте свій час, зусилля, і це насправді не потребує дуже багато часу, лише момент регулярності. Чому ви боїтесь проявлятись? Я боюсь проявлятись, тому що мене засудять люди, сусіди, моя вчителька, Марія Івановна, голос в голові. Тобто ми самі собі ставимо ці перепони, ці заборони. Далі, страх публічності. Ой, це взагалі номер один. У мене колеги, лікарі, досвідчені, бояться виступати. Довгий час, якщо ви не знали, в Інстаграм був тільки пости, тому що пост і текст написати легше. А все чому? Тому що ти боїшся виступати публічно, тому що ти боїшся осоромитись, бути смішним. І навіть є такий метод у психологів піти і, вибачте, обкакатися. Тобто ти раз виступив, раз обкакався, все, в тебе цей страх зникає. Це по Віктору Франклу. Тобто іди в свій страх. Раз виступив, раз щось не протрусила. Навіть з колегами потренуйтеся в групі. Спочатку на знайомих, спочатку на дзеркалі, потім в знайомій групі, потім в незнайомій. Ну нічого з вами не стане. Тобто ви вчитесь, у вас, звісно, будуть помилки, які будуть вас далі. Ну, це якби я розсматрюю помилку як точка росту. Тобто помилились, пішли далі. Тобто страх публічності, що я буду як виглядати як хто, як що.
І тоді ви побачите, що це знову ж таки з ваші страхи, ото що я казала, страх почати, страх проявлятись на публіці. Здебільшого мої колеги боялись виступати онлайн і записувати рілси, сторіс і так далі. І в цьому в мене була перевага, тому що я брала уроки, і я рекомендую декілька уроків брати у ораторського мистецтва. Чи є у вас в університеті? У мене був в університеті, прям так і називався Сократівський діалог, уроки ораторського мистецтва. І ми там писали есеї і говорили. Тобто це є, у мене було в педуніверситеті такий предмет, а потім в мене був досвід, як я тренувалась з олівцем в зубах, отак, і починала я дуже смішних віршиків, як я тренувалась говорити. І там мене навчили диши, мечі, звучи, це також дуже корисно для людей, в кого є затинання, заїкання, почати говорити, щоб ваш голос був чутний. Йдемо далі. Які в мене були помилки? Я очікувала швидкий результат. Мені було страшно, і я думаю, зараз прийде до мене багато людей, я соромлюсь, всі мене побачать, і сусіди, друзі. До речі, якщо боїтесь, створіть окремий аккаунт. Тобто у вас є аккаунт один ваш персональний, а другий ваш робочий, який ніхто не бачить, не знає. Ваш TikTok, ніхто вас там не побачить, не почує. Повірте мені, зараз так іще така велика конкуренція, я розкажу, що з цим робити. Така велика конкуренція, що прийде на вас, подивиться, 100 людей, наприклад, якщо це рілси, або Ютуб. 1000 в Тіктоці. Це не будуть ваші сусіди, тому що, можливо, їм не цікава психологія, наприклад, або ваші друзі. Або навпаки, спитайте, якщо ви довіряєте друзям, родині, щоб вони вас лайкали, підтримували, писали коментарі і розповсюджували. Тобто, якщо ви очікуєте швидкий результат, на жаль, цього не буде, і треба трошки повчитися, набити своїх гуль, як то кажуть, і потім у вас все піде дуже гарно. Порівняння з іншими. У мене було таке, я постійно дивилась, от скажіть, хто дивиться постійно якихось блогерів? Я постійно дивилась блогерів, ми ж дивимося не на тих людей, що внизу, що в кого менше підписників. Ми зазвичай дивимося на тих людей, які вверху. Тобто блогери-мільйонники, блогери-тисячники. Я їм, дивилась на них і тихо заздрила, але в мене заздрість була, як то знаєте, мотивуюча. Не так, що я хочу, щоб ця колега зникла з мого життя, а так, а чому я можу повчитися? Отже, заходьте, поглядуйте одним глазком, але не треба сидіти і дивитися, і порівнювати. Порівнюйте себе з самим, тобто завжди ця фраза, порівнюйте себе з самим собою, але вчора, позавчора, 3 роки назад. Якщо 20 років назад я була з дипломом перелякана і не знала, куди мені йти, де працювати в Монтессорі школи, то через 5 років, вибачте, я купила квартиру, я купила машину, я вже знаю, я вже стала досвідченою, і я почала з людьми говорити офлайн, а потім перейшла на онлайн. Тобто це мої здобутки. Всі дипломи, сядьте, пропишіть. От з дитячого садка, я так з самооцінкою працюю на консультаціях, пропишіть, які у вас заслуги. Гарно розказали віршик, ваша заслуга. На Олімпіаду сходили, заслуга. Ваше досягнення, ваші медалі в спорті, в усьому. Тобто пропишіть, сядьте, і ви побачите, що ви насправді цікавий і цінний. Це ви себе знецінюєте. Порівняння з іншими, це заведе вас такий в глухий кут. Треба порівнювати, але себе з самим собою. І поглядувати одним глазком, що там у колег або у конкурентів. Далі, сумніви і перфекціонізм. Оце моя штука, і у багатьох психологів я утопаю в деталях. Тобто я завела проєкт. Я думаю, так, треба зробити оце, і починаю тонути в деталях. А ще ж можна краще, а ще ж можна більше, а ще ж можна докрутити оце все. А як же людям? І я утопаю в деталях, і виходить так, що я зупиняюсь, і нічого не відбувається. А так би я могла створити, якби не мої сумніви і перфекціонізм, я би могла створити класних 3 продукти. Навіть міні-продукт, навіть якщо ви пропишете гайд, навіть якщо ви зробите просто якийсь чек-лист для батьків, наприклад, рекомендації, його вже можна продавати за невеликі гроші, і це вже тут і зараз. Окрім консультацій, про це ми також поговоримо, як психологу можна монетизувати свою роботу. Тобто сумніви, перфекціонізм. І тут я собі на холодильнику написала таку фразу. Почула від одної психологині, що зроблене краще ідеального. Тому що завжди можна краще, завжди можна ідеально, але якщо воно не зроблено, його нема.
І я собі написала: зроблене, Віка, сідай, хай це буде по п'ятибальній системі 3 з плюсом 4, але воно зроблене, і його можна вже в роботу випускати, і можна на цьому вже заробляти. А якщо я утопаю і порівнюю себе і в деталях, то, вибачте, і такий, хоч воно буде ідеальне, але я буду сидіти, сумніватися і втрачати час. Далі крокуємо. Старт практики. Треба зрозуміти, що було в мене бажання свободи. Я не хотіла залежати, як то кажуть, працювати на дядю. І до мене, повірте, приходять люди, я бачу на вебінарах, на групах, кажуть: ось я працюю в медицині, ось я працюю на швидкій, роботу знецінюють, начальник наїжджає, там колектив, як серпентарій, як мені казали. Ну, знаєте, що таке, да? Змії. Тобто мене знецінюють, мене і виходить так, що психолог або там допомагаюча професія, підставляйте, педагог, швидка, лікарі вигоряють. Чому високий ризик вигоряння? Тому що маленькі зарплати подекуди і знецінюється твоя робота. Ну як же так? Я ж допомагаю людям, я ж хотів, я ж тут такий рятівник, а потім я вигоряю і перетворююсь по трикутнику Карпмана або в агресора, що всі такі сякі не розуміють, ну їх нафіг, і уходжу з професії, або просто десь там якось так працюю на як попало, да? Або я в жертву. Я сижу, от я перекладач, от я допомагаю емігрантам, це реальні живі історії, а вони от знецінюють, вони мене хапають, так вибачте, це про кордони, це про працювання своїх кордонів. Я не кажу, що не треба консультувати там за донати військових, але, як то кажуть, кисневу маску в першу чергу на себе. Якщо ви не піклуєтесь про себе, там, про свою родину, це треба номер один, щоб ви, ваша родина, а потім всі решта. То як же ви зможете допомагати іншим людям? Ніяк. Тобто бажання свободи, бажання подорожувати. Я за цей час об'їздила, я не рахувала, ну, країн 20 точно. І Дубай, і Шрі-Ланку. І звідси я дистанційно працювала. І звідси я покривала свої розходи на ці подорожі. Ну, от я люблю подорожувати. Можете подорожувати в Україні, можете з кафе працювати. У мене було таке, що я в парку сідала, да, я там в проїзді, тиша, і я консультую. Тобто не так, що, звичайно, інколи клієнти підключаються в машині, особливо хлопці, коли соромляться. Це також перевага сексолога, коли ви можете назначити або в переписці консультацію. Да? Зараз я працюю так з військовими, хоча по всім там критеріям не треба, треба ж бачити емоції. А якщо військовий десь на нулі, да, і хоче у вас спитати, як у психолога або як у сексолога, якусь пораду, то ви консультуєте, наприклад, за донат або за якісь там гроші в переписці. Так, можете пити каву і писати. Ви можете також десь бути в кафе, але не в людному місці. Десь людина може сидіти в машині. Да? Не обов'язково йому обирають, щоб там, як мені кажуть, от щоб ти вдома була сама, надіньте навушники, включіть камеру і таке інше. Да? І робота онлайн, вона дає, це не тільки про гроші, це ви відчуваєте свободу. Ви спочатку можете працювати, не треба одразу все кидати. Зробіть такий шпагат. Спочатку ви працюєте десь, набираєтесь досвіду на якусь організацію, на школу, на державній службі, десь ще. Неважливо, мої колеги працювали в різних. Я соціальний педагог, люди мої працювали, одногрупники, і в тюрмі, і в дитячій підлітковій кімнаті міліції, така була, і де тільки не працювали, і в ЗСУ, і в СБУ, і в поліції, де завгодно. Але якщо ви захочете, ви можете також виділити там 2-3 консультації, потрошку почати свої соцмережі і 2-3 консультації вести. Плюс вам колеги завжди нададуть клієнтів, з якими вони не можуть впоратись. Тобто тут подумайте про свої сильні сторони. І можливість обирати клієнтів. Дивіться, якщо ви працюєте на ГО, якщо ви працюєте на БФ або на державу, ну ви не зможете обрати клієнтів, розумієте? Ви не будете знати, куди дітися. Наприклад, як моя колега, там прислали їй пацієнта, да, який суїцидник. Це взагалі не її робота, це психіатрія, а їй прислали, і вона мучиться. Потім йде на супервізію, і не хоче вона з ним працювати. Тобто ви обираєте з ким, ви просто кажете: вибачте, я з цим не працюю. Або одну консультацію, другу провели, бачите, що не ваш клієнт. Віддайте або колезі, або скажіть культурно, інтелігентно, що
Ну, там, не знаю, що придумайте більш культурно інтелігентно. Інколи я кажу, що вибачте, в мене нема часу, вибачте, в мене графік, вибачте, але завжди я можу порекомендувати колегу. Або перенаправити. Робота психолога дуже цікава, що ви можете перенаправити клінічному психологу, сексологу, гінекологу, урологу, психіатру, або в іншу якусь організацію, або в групу, там, група для горювання. Тобто психолог, бачите, він такий універсальний, унікальний, що ви можете перенаправляти людину. Тому що інколи люди, на жаль, в Україні ще досі існує стигма, що психіатр тільки для психів і психологів. Мені військові навіть приходять, одногрупник каже, ну я ж не псих, що ти мене з ПТСРом, спати не може, мучаться. Я йому кажу, йди до психіатра, тобі ліки, нехай випише, ти ж не будеш мучитися. Ні, я не псих, нафіга ти мене шлєш, от я до невролога піду. Та ні, якщо в тебе ПТСР, і тебе криє, і в тебе інсульт, і тобі треба і до невролога, і до психіатра, і бажано потім на групи походити, на стабілізаційні, да? І до психолога клінічного, якщо треба, і ліки приймати. Усе тобі треба. Тобто тут працює мультидисциплінарна команда. Я ніколи не була такою, знаєте, що клієнт тільки мій, тільки мій. Якщо я бачу, що я не справляюсь, або мені некомфортно, я завжди перенаправляю. Тобто це також, ви обираєте клієнти, не за вас обирає, і ніхто вам, бос, на голову не капає, що чому ти не хочеш цю жінку, або цього чоловіка, або цю дитину приймати. Да? Тому що ви втомлюєтесь. Перші клієнти, як моя практика, 2 роки я була без результату. Я відкрила YouTube на 8 березня, запустила, пішла в ресторан сама, взяла собі келих глінтвейна, чайок і думаю, все, зараз мене тут всі побачать, і в мене такий буде сором, я запустилась, я там щось мекала. Перше моє було про флірт. Як фліртувати? Я чомусь надивилась відео. Я вирішила, що я така умна, і зараз я психолог вийду і всім розкажу, як треба правильно фліртувати, бо пікапери ІМД, вони не знають, а ось я жінка досвідчена, і я знаю, як фліртувати чоловікам з жінками. Зараз я їм тут наваляю, в общем, розкажу, як не треба і як треба. Я згадую себе, тут було дуже смішно. Тобто я пробувала різні формати. У мене тоді не було Інстаграму, у мене з'явився першим Фейсбук і Ютуб. І стабільного потоку не було. Тобто я працювала ще досі офлайн, але я почала оцей свій маленький бізнес. І перший клієнт був у мене з YouTube через 2 роки. Тобто зараз це можна зробити швидше, не лякайтесь. Так? Абсолютно був органічний запит, без реклами, без просування. Взагалі прийшов айтішник, і який заплатив мені 500 гривень. Це такі гроші, 500 гривень на тоді, це якби вам зараз заплатили 2,5 тисячі. Тобто, нормальні, да, гроші. Але це було не про гроші, а про внутрішнє шоу. Я ж змогла, от до мене прийшов айтішник, він проконсультувався, там було про флірт і про порнозалежність. А я ж закінчила курси, а це ж порнозалежність. Аж ви бачите зараз і в Ірландії, і в Україні порнозалежність, сексагаліст, це буде зараз більше, ніж, наприклад, наркотики, алкоголь. Тому що це швидко, доступно, і воно ще з гемблінгом пов'язано. Тобто, дивіться, я тоді отримала сертифікат сексолога, могла працювати з порнозалежністю, і до мене прийшов цей хлопець, який потім переїхав в Одесу і прийшов ще декілька разів. Оце був мій перший клієнт, пам'ятаю, як зараз з Ютуба. Далі, помилки – це частина шляху. Чомусь всі думають, що помилки – це щось таке погане, це я соромлюсь. І насправді прийшло тоді на YouTube 3,5 підписника, як я жартую. І помилки – це нормально. Помилки розглядайте, як ви вчитесь. І взагалі, якщо ви були там на якихось, можливо, курсах по маркетингу, по стратегії, по коучингу, ви знаєте, що існує інь-янь. Тобто все в нашому світі, філософія така, що все приходить, все змінюється і все йде по колу. Тобто кожна криза – це також точка росту. Це вчать на маркетингових курсах, да, по просуванню продаж. Якщо ви десь колись були в сітєвому маркетингу, як нав'язували раніше пилисоси, якісь ці електричні гребінці, то, в общем, купа яких штук, які вам і треба, і не треба. Але є такі майстри, вони ходили в піджаках, і це був перший такий у мене досвід з маркетингу, тому що я ще на 5-му курсі ходила, підробляла на сітєвому маркетингу масажерами. Ось, і там мене трошки навчили, що таке продажі з американської системи. І
Можливо, я зрозуміла ще тоді, що краще працювати на себе. Я спробувала працювати, потім отак шпагат зробити, і потім я повністю вже перейшла. Тобто не потрібно чекати, коли буде ідеальний момент. Сприймайте все з гумором. Якби ви знали, скільки в мене було смішних ситуацій, або я навіть злилась, особливо коли чоловіки писали, а можна поговорити, а може із придиханням там в трубку щось, а можна, тобто з Олекса приходило 90% якихось неадекватів, які мене щось постійно просили, хотіли, але колеги злились, писали в Фейсбуці, а я вирішила, що я буду крінжувати. От коли мої колеги-психологи злились, що їм присилають дікпіки, я крінжувала над цим. Тобто, ну, звісно, я блокувала, скаржилась, але я і зараз, повірте, у мене таких клієнтів нема. Ну, я не знаю, мені дікпіки вже давно ніхто не присилав. Прям сумую за цими часами, коли можна було повеселитись. Тобто не чекайте ідеального моменту, щоб почати діяти. Ваші помилки – це не провал, це ваша точка росту. І вони показують вам, що ви потребуєте, де ви треба навчатись і рухатися, куди. Можливо, вам треба метод, можливо, вам треба зупинитися і менше навчатись, тому що психологи і той курс, і той курс, і вони розбалувані, як моя колега кажуть, безкоштовними курсами зараз, і МДР, і КПТ, і то я хочу, і то. Нахапались, ввалили купу грошей, а клієнтів, ну, вибачте, 3,5. Ну, ви навіть не відбили свій заробіток. Провчились, зупинились, осмислили, що ви навчились, внедрили це в практику, хочете в Інстаграмі, хочете в Ютубі з клієнтами, і тільки потім берете новий якийсь метод. Тобто, дивіться, я між позитивкою і сексологією пройшов десь рік або два, поки я вирішила, що мені і цього треба повчитись. Да? Потім знову я вчилась в Ірландії. Не треба нахапатись, оце часта помилка дуже. Не помиляється той, хто нічого не робить. Тобто, ви будете помилятись і сприймаєте помилки не щось як таке страшне, а як частину процесу, як вашу точку зросту. Тобто ви будете помилятись, це значить вам, хтось каже, якщо вам плюють в спину, значить ви йдете попереду. Тобто якщо вам заздрять, ви щось робите, повірте, будуть заздрісники і будуть колеги, які будуть заздрити. І це нормально, відсій це просто ваш круг. Ви просто будете, може і на вершині один, а може з якимось другом, який дійсно щирий і справжній. Тому що є такі у психологів і в будь-якій професії, і заздрість є, і ревнощі є, і конкуренція є. Я вважаю, що треба колаборація. Тобто, ну, от мій такий досвід, як бізнес-леді, да, що треба не конкурувати, а треба колаборацію робити. І пропонуйте завжди, якщо людина не може колаборувати, ну, це її проблеми. Далі, реальність запуску. Тобто я багато підписників, очікувала швидкий ріст аудиторії, одразу потік клієнтів, а прийшов повільний старт, 3,5 людини, 1 клієнт і майже відсутній відгук. Ще я б радила, запишіть, хто записує мою лекцію, ще вона буде в записі, запишіть собі в нотатничок, ви можете працювати з колегами, якщо це акваріум або якийсь ваш такий курс, за відгуки. Тобто домовтесь, ми от опрацьовуємо EMDR або брейнспотінг, але ти мені пишеш відгук, а я тобі пишу. І робите скріншот і заливаєте куди там, на сайт, якщо ви там односторінний, там саме дешевий можна зробити, на Інстаграм, куди хочете заливати, щоб у вас були відгуки. Те саме, я от пропоную, ну нема у військового грошей, я кажу, окей, давай за донат, безкоштовно не працюйте. Я вам поясню чому. Тому що це буде знецінюватись. Працюйте за відгук, якщо з колегою, або за донат. Тобто, ну там уже, ну понятно, що не 10 гривень, а там 500 гривень, 200 гривень, скільки там вважається за донат, по донатній системі, і обов'язково беріть відгук. Тому що якщо ви візьмете відгук, перше, це для вас мотивація, я інколи відкриваю, знаєте, як щоденних досягнень. Коли в мене поганий настрій, коли мені там написали всякої гадості в соцмережах, в Ютубі, в Інстаграмі, я беру у цей щоденник і читаю. О, дякую, Вікторія, ви світло в моєму тунелі. Так і пишуть військові. Вони вже їм надоїло слухати про війну, вони хочуть слухати про секс, про лібідо. Вони посміхатися тоді починають, про стосунки, розумієте?
Так само мені писали і в YouTube гарні коментарі, і в Instagram, і консультації. І ви читаєте, підвищуєте вашу самооцінку і мотивацію у складні темні часи, коли появляється у вас зневіра самого в себе, та, або погані часи ваші. З іншого боку, ви це все публікуєте в соцмережах, що люди бачили, що ви активні, що ви даєте фідбек, що ви там на скріншоті, я пишу там дякую, дуже приємно там, і сердечко. І вони бачать, що це живі люди. І я потім всі ці відгуки, коли заробила трошки більше грошенят, я перенесла на сайт. Так само в мене є папка Highlights в Інстаграмі відгуки. Оце обов'язково. Просування, що реально працює? Вам достатньо одної-двох соцмережі. Більше 3 не треба. Чому? Тому що ви будете розпилятись. Виберете щось. Чому 2? Хоча б 2. Одна, мене як сексолога забанили в Тіктоці. У мене був Тікток, дуже розкручений, на 30 тисяч, і тоді він дуже гарно ріс. І в мене було відео без всяких там фалічних символів, як робити кунілінгус. Воно набрало 1 200 000. Уявляєте, за одну добу 1 200 000. Прийшли наші погані сусіди, РПЦ прийшло, і мені наваляли на мій аккаунт, і аккаунт повністю знесли. Тому у вас має бути, наприклад, YouTube, там можна 18+ ставити, да? Там YouTube не любить теми там депресія, суїцид, сексологія, там не буде монетизації, так? Але ви можете поставити спокійно 18+ і працювати в Ютубі. Те саме в Інстаграм. Так, мені колеги працюють, які працюють в секшопах, там шоуруми. Вони кажуть, от не треба просто фаліком світити, або ви можете закритий канал зробити. Тобто це треба подумати, тому що в кожній платформі своя політика. Да? І тому я б рекомендувала все ж таки 2. Наприклад, TikTok, Instagram, або Instagram як ваша візитівка і YouTube. Так? Або Телеграм, Інстаграм, щоб вони бачили, що ви не видалите аккаунт, ваші клієнти, і нікуди не зникнете, що у вас ще є Інстаграм, це ваша визитівка. Зробіть нормальний аккаунт, зробіть обличчя краще, зробіть нормальну шапку профіля. Зараз у мене буде для вас також подарунок. У мене є людина називається продюсер, маркетолог, СММник, який дав також поради. Тобто не тут я сижу одна красива, розповідаю про успішний успіх, я розповідаю про реальність, про буденність, про мої помилки. Так? 1-2 соцмережі достатньо. Колаборації, я вже вам казала, лікарі, блогери, не треба платити, ви просто залишаєте, у вас така сама аудиторія і в них. У вас там 100 клієнтів, 200-300, підписників я маю на увазі, і в нього. Так? Я спочатку працювати гінекологи, урологи, проктологи, як сексолог. У нас були рівні аудиторії. Я кажу, а давайте з вами зробимо колабу, давайте ви виступите. І приходили колеги, відгукались. І психолог класні штуки і рекомендації давав. І я тут. І приходять win-win situation. Тобто, і як мене чутно, скажіть, будь ласка, бо мене показують, що у мене коннекшн. Видно, мене чутно? Чутно дуже Поставте, гарно. будь ласка, сердечко, Гарно, якщо гарно. чутно. Да, дякую. Дивіться, і ви приходите з колегою або з психологом, або у мене колега є клінічний психолог, а я сексолог. Тобто, дивіться, де ж ваші клієнти, вони десь співпадають. Ви можете просто, оця суміжна аудиторія ваша, підписників і клієнтів також, які вам можуть привести своїх знайомих, друзів по сарафану. Сарафан працює. У сексолога не так активно, але у психологів працює сарафан. Ви робите колаборацію з гінекологом, з проктологом, з будь-ким, з якимось, і виходять підписники і клієнти. Навіть фейсліфтинг, дівчата, які у мене фітнес-тренери були, і я була експерткою на фітнес, як сексолог і як психолог на фітнес якихось марафонах, де приходили жінки, які гроші, потім ставали моїми клієнтами. Тобто вони спочатку були марафонілі там за гроші у фітнес-тренерки, да, або це пілони, будь-що, дівчата знають. Тобто це б'юті-майстри. Вони проводять марафон, ви там виступаєте як експерт, вам ще й платять гроші, мені тоді платили як за одну консультацію, і ви ще собі здобуваєте підписників, заробляєте гроші. Навіть якщо ви прийдете безкоштовно, там, проведете, домовитесь, то вам прийдуть нові клієнти і нові підписники. Далі. І тому не треба боятись працювати з камерою.
Я вже казала, я брала у трьох різних людей ораторське мистецтво. Це було дешево, індивідуально. Тобто мені один не підійшов, другий, третій. З одним ми віршики якісь розповідали дурні, з другим сказав, що Вікторія, коли буде 10 тисяч на Ютубі, тоді будете співати пісні. А мені щось хотілося там щось пісеньку десь співати. І тільки третій мені сказав: Вікторія, це ваш канал. Робіть, що хочете, аби вам було комфортно, а ваші люди до вас прийдуть. Розумієте? І я дала собі дозвіл робити все, як мені подобається. От такий дозвіл, знаєте, інколи нам треба якась індульгенція, в тому числі людям з психологічними запитами. А я нормальний, а це нормально, а люди не засудять. Отак і я собі думала, що я, може, якась не така, ненормальна, неадекватна, от мені хочеться якийсь віршик там розказати в тему. Да? Ну, звісно ж, в тему. І він сказав: робіть, що хочете, поставте голос, тут грудне дихання і вчіться, щоб у вас не сідав у багатьох педагогів, чому сідає голос. Бо вони говорять отут, в гортані, а треба говорити отут, з глибини душі. І там вам тоді індивідуально все ж брати. Не за всі гроші з світу пошукайте майстра ораторські. Зараз є і курси озвучки, я бачила. Ну, є такі просунуті, дорогі, а є менш просунуті і дешевші. Візьміть декілька індивідуальних занять, щоб вам поставили голос, щоб вам розказали, щоб ви не боялись виступати публічно. Потренувались і все. І у вас буде все окей, з цим не буде страху. Робота з експертністю. Прокачуйте свою експертністю. Постіть всі дипломи, всі сертифікати, сертифікати з балами, з ЄКТСами, без ЄКТСів, і англійською мовою, і не англійською мовою, українською. Я всі пощу в себе в Інстаграм, я пощу спеціально папку «Хайлайт» заводіть за свої дипломи, сертифікати. Так само на сайті, не треба всі дипломи, основні, звичайно, але це ваша така дошка пошани, що ви закінчили курс там ЄНДР-2. Або брейнспотінг, або курс там письмова експозиція на 3 години від іноземця, да? І він у вас буде, і вам буде більше довіри, ви будете конкурувати краще, вже будете в конкуренції з колегами, які, наприклад, забули чомусь ці дипломи. Тобто, дивіться, папка відгуки обов'язково, папка про мене обов'язково, хто я, що я, ми до цього перейдемо, і папка про експертність. Хто я як експерт, як я себе позиціоную. Марафони, курси можете проводити. Марафони безкоштовні, і я буду проводити марафон безкоштовний через тиждень, на наступному тижні. Тому підписуйтесь на мій телеграм, хвилинка реклами, він в чаті пані накинула. І курси ви можете проводити, недорогі якісь курси, там за 300, за 500 гривень, в чому ви сильні. Наприклад, там, як розкрити сексуальність, або як працювати з військовою травмою. Тобто в чому ви ас, в чому ви закінчили ось тут і зараз, ви можете вже невеликий курс, марафони, гайди, чек-листи, все це продавати і монетизувати. Відгуки від перших клієнтів. Я вже вам сказала, що обов'язково в соцмережах у вас мають бути відгуки і ваші дипломи, сертифікати, регалії, усе. Не працюйте безкоштовно і за бартер. Я це також проговорювала вам, що донат або бартер, давайте мені, я тобі. Ну, скажіть, тоді відгук. Або гроші. Тобто не за всі гроші світу, будь ласка, заплатіть. Тобто не треба безкоштовно когось консультувати, або сусідів, або друзів, або знайомих. Ви як психолог, якщо етика психолога, ви знаєте, що з друзями, з сім'єю, з родиною ми можемо тільки на них тренуватись, да? Це у них така доля тренуватись. А з іншими психолог не має права по етиці працювати. Це хто? Це ваш партнер, бо були такі в мене випадки, коли приходила жінка з чоловіком в стадії розлучення, і психолог вводила чоловіка. Ну, виявляєте? Ну, це б уже дибки, ну, це було декілька років тому, ну, це б етична комісія точно заборонила. Тобто, поки вона там консультувала, вона увела чоловіка, з яким вона прийшла стосунки налагодити. Ну, пішов та й пішов, Бог з ним. Але питання до цієї психологині. Або психологи подарунки не мають брати, по ресторанам ходить. Ну, хоче вам там якісь квіти, хай принесе. Або скине вам там, я не знаю, якщо він вам скинув на картку там на манікюр, на
педикюр, або ще на щось, на чашку кави, ну це не заборонено. Але дорогі подарунки не можна. Тобто етику бажано вивчити, тому що ви самі собі зробите злий жарт. Коли ви підете на поводу клієнта, допустим, мені казали, а можна я вам пришлю костюм жінки-кішки, як у Лара Крофт, про Лару Крофт, хто знає цей фільм. Ось, я кажу, ні, не треба. Тобто не працюйте безкоштовно за бартер, за костюм, за підбори. Я не знаю, чого мені тільки за мою практику не пропонували. Ось тренуєтесь один на одному, а з вашими колегами за бартер, дай, будь ласочка, мені відгук. Допоможи з оцим. Тобто безкоштовно не працюємо, за бартер також. Ти мені манікюр, я тобі консультацію, ну, вибачте, it doesn't work. Тобто не треба за це працювати. Так само оці всі випадки, бо зараз більш строгим стало законодавство, на вас можуть пожалітися в етичну комісію. І просто, якщо ви будете працювати в госустанові, в державній установі, в держустанові, вас просто можуть ліцензію відібрати. Це стосується і лікарів, і педагогів, і психологів. Ну, будуть неприємності. На що вони вам треба? Це, що стосується великих грошей, подарунків, так далі. І роботи з партнером, з сім'єю, з родичами, з друзями, все. Це одразу ні. Тільки тренуємось на них. Незручні теми, які лякають, але продають. Як сексолог, я вам ще раз повторю, чек сексолога, особливо досвідчено, в 2 рази більше, а то і в 3. Тобто, я не знаю, який зараз десь 1000 гривень, зараз чек психолога середній, так? То чек психолога завжди буде 2-2,5 і вище, тому що він говорить на незручні теми. Не бійтесь говорити на незручні теми. У мене є клієнти в Ірландії, які не говорять в терапії зі своїм психологом про свої таємні бажання, приходять до мене і за одну консультацію ми вирішуємо. Я кажу, а чого ж ти не кажеш, якщо ти ходиш на терапію? Ой, та не знаю, я соромлюсь. Є такі клієнти і за кордоном, є такі клієнти і в Україні дуже багато. Тобто вони ходять на терапію, з психологом вони не проговорять, або психолог сам соромиться, або своя сексуальність не пророблена. Це ваш хліб буде. Це ваші клієнти будуть, які не хочуть своєму психологу чомусь, можливо, такої довіри немає, можливо, психолог не проговорив, а я ще й працюю з цим, можливо, немає досвіду, тому є курси по сексології, так? І є марафони, і є курси, і я розповідаю також про це, як працювати. Тобто, дивіться, якщо у вас буде ще, я не кажу зараз всім, я, звісно ж, агітую за свою професію, бо я її дуже люблю, але якщо у вас буде і клінічний, і травматерапевт, і там ще щось, коли ви трошки грошей підзаробите, то ви будете завжди більш затребуваний. Зараз недостатньо. Я от працюю з самооцінкою. Все. Ну цього недостатньо. Дивіться, а я працюю King Fetish BDSM, а мої колеги не знають, що це таке. А я працюю з LGBTQ+, а мої колеги не знають, що таке. І як з цим взагалі працювати, і що з цим робити. Розумієте, і у вас буде купа клієнтів, які до вас прийдуть. От він психологу щось там навалює, розказує, а про те, що він гей, наприклад, да, і як йому важко у війську або бі-орієнтація, він прийде до вас, і в мене таких купа клієнтів було. І ви можете за 1, 2, 3 консультації вирішити його проблеми і все. Тобто секс, тіло, лібідо, сексуальність – це завжди теми, які будуть продаватись. Тому що ці теми часто замовчуються самим психологом, який боїться своєї сексуальності. Мені мої колеги казали, Вікторія, ти щось постійно кажеш про секс, мабуть, ти якась збоченка. Ну, якусь картину бачу і починаю там жартувати про фалічні символи. А я кажу, ні, це не я збочена, це у вас просто ваша сексуальність не розкрита. Все зі мною в порядку. Тобто ви будете важливим для клієнтів, бо ви в реальному житті будете щось там або клінічним, або ви витратите гроші, ви пройдете якийсь курс підвищення кваліфікації, але і ваш чек зросте. Тобто дивіться, з віком ви зростаєте, психологу платять за досвідченість і за те, що він може працювати тут трошки як мультидисциплінарна команда. А ще ви можете, дивіться, а я вас направлю до психіатра, а я вас направлю тобто порекомендувати своїм
свою якогось колега, а колега вас буде рекомендувати. Отак це воно все робиться. Те, чого бояться інші сфери, які багато спеціалістів не заходять. Не заходять в клінічну психологію, бо ну його нафіг, там клінічне, там клінічка, там ці суїцидники, там оце все, військові з ПТСРом. Не буду я йти в клінічну, не буду я йти в травматерапію. Там, і ви будете, тобто травматерапія, дивіться, вона більше буде потребувати. І не тільки у нас в Україні, а й за кордоном. Тому що, ви бачите, збройний конфлікт, він поширюється всюди. Так, як метастази на весь світ. Через власний дискомфорт або страх осуду. Я боюсь осуду, бо в мене своя сексуальність не пророблена, а я не знаю, перетворіть це на силу. Тобто я знаю ГО, які, наприклад, дівчата-лесбійки, вони відкрили ГО і вони зараз проводять свої там консультації, курси і так далі. Перетворіть свій страх на цінність. От страшно мені сказати, що я люблю щось кінкове, бо мої колеги взагалі, я їм пояснювала, що таке кінк, що таке фетіш, що вже не вживається слово, ми намагаємось уникнути слова дисфункція, да, кажемо там проблеми, або ще так, девіація вже краще не казати також, ну відхилення да, від норми. Але це все називається кінк-фетіш, ну чи не так страшно, коли ти називеш це кінком, а не девіацією, якимось відхиленням, то нормально з цим працювати. Повірте, у кожного є своя якась мила, як я кажу, девіація. От вам подобаються підбори, ну все, значить у вас вже якийсь свій кінк. І ви можете з цим працювати. Дискомфорт, страх осуду. Тобто подумайте і пропишіть, в чому у вас дискомфорт, в чому я боюсь. І от цим можна і працювати. Йдемо, дивимось в очі своєму страху, своєму сорому і працюємо спочатку з собою, а потім з клієнтом. Я військовий, в мене ПТСР. Окей, я пішов, вивчився на психолога безкоштовно. Зараз військовим кажу, та вступай, ти ж останній рік на магістратуру, рік і 4 з твоїм дипломом педагога. І вивчишся ти на психолога. І будеш ти консультувати таких, як ти, військових з ПТСРом, як ти кажеш, криє, накриває на їх же мові. Та вступайте, йдите на залежності, да? Іди в Ал-Анон, лікуй свою залежність, співзалежність, і потім ти там будеш працювати з залежностями, тобто ти сам знаєш на собі, в тебе буде вже ота база, отой навіть славниковий запас, зрозумілий ветеранам, військовим, тому що вони часто не відкриваються цивільним, да? Цивільним психологам, кажуть, ти там не був, що ти мені можеш сказати? А так ти можеш сказати, та я там був, я знаю таких колег, та я був на війні, та я знаю, да у мене у самого інвалідність, так? Або я сам був залежним, або співзалежним, або я сам там вживав там, заборонені речовини, і я знаю, як з цим справитись. І вам уже не скажуть, що ну, це не обов'язково сексологу ж, понятно, попробувати все. А ви пробували тройничок? А ви, Вікторія, пробували груповуху? Та ні, я не пробувала. Щоб бути онкологом, не обов'язково самому захворіти онкологією. Але якщо ви будете дотичні там, в цій темі, да, вільно, наприклад, говорити без сорому, то у вас і клієнти прийдуть, розумієте? А якщо ви будете зажати, там щось мямлять, звісно ж, клієнти будуть боятися. Я працюю тільки з самооцінкою і все. Ну, недостатньо. Зараз можна інструменти набирати різні на недорогих курсах і працювати в різних темах. Тому не бійтеся. Внутрішні блоки. Що заважає вам почати? Синдром самозванця. Оце про психологів. І ми закінчимо 100 мільйонів курсів, щоб я не відчувала, що якийсь самозванець, оце комплекс відмінника, перфекціоніст і синдром самозванця. Що я думаю, що я недостатній, що мені треба ще, от піду ще там довчусь, а там іще піду, а там ще колег послухаю, і ви в цьому всьому утопаєте в своєму синдромі самозванця і не працюєте. Страх осуду, що вас хтось засудить. Я вже про це проговорила. Друзі, знайомі і так далі. Ну, відкрийте окремий аккаунт. Я пішла одразу дивитися своїм страхом в обличчя, коли я зробила свій індивідуальний аккаунт в Фейсбуці, в Інстаграмі, тільки робочим. У мене немає особистого аккаунту. Чоловіки приходили знайомитись і кажуть, пішли, ти така красива, пішли на каву. Я кажу, у мене нема, це моя робоча сторінка, куди ви пишете? Він, а дай особисту. А особистої нема. Ну, це мій шлях. А ви можете відкрити окремо, якщо боїтесь якогось осуду друзів, знайомих, колег, відкрийте окремо сторінку і ведіть собі.
Відсутність підтримки. Якщо вас не підтримують, мене взагалі, я йшла, як то кажуть, вопреки. Мені казали, що ти якийсь не такий психолог, це мій колишній казав, і тому він не колишній, що ти не справляєшся, що ти поганий психолог. Ну, спеціально люди є такі, які гальмують в силу своїх якихось забобон, страхів або контролю, там, домінування фінансове і так далі. Тобто різні ситуації. Є, коли партнер не підтримує, є, коли в мене є знайомий, якого батьки не підтримують, хочуть, щоб він лікарем був, а він не хоче бути лікарем, і вони туди впхнули його вивчатись, ну, навчатися, потім він закінчив, вирішив, що він піде, буде малювати художником, бо йому казали, ну, чого ти йдеш там в психологію, або там нема грошей, ти будеш сидіти там десь на заводі, краще, а я одному клієнту, чого ти туди йдеш в маркетологи, в айтішники, тобі хоч зарплату платять, треба на заводі, тобто стабільність. От є такі батьки, в кого там ще радянські оці всі установки, і треба з ними, як тільки вам буде 18+, ідіть в своє плавання. Не слухайте нікого, слухайте своє серце. Відсутність підтримки – це також дуже таке велике. Якщо вас не підтримують родичі, близькі, друзі, де шукати цю підтримку? Блогери. Дивіться блогерів. Я завжди дивилась блогерів, які мене надихали. Не обов'язково це мають бути психологи, ваші колеги. Це можуть бути хто завгодно. Це можуть бути музиканти, це можуть, я обожнюю жанр інтерв'ю, які вас будуть надихати, іти і не дивитись на когось там, і не думати, що ви якийсь недол. Так? Далі. Практичні інструменти. З чого почати розвиток? Соцмережі, це я проговорила, 2-3. Голос, публічні виступи, не бійтеся публічно виступати. Виступили перед дзеркалом, виступили перед колегами, виступили десь на якійсь конференції з бумажки, з папірця почитали, а потім починаєте виговарюватися. 1, 2, 3, записали відео, не подобається, перезаписали. Я так з клієнтами працюю, в кого, наприклад, заїкання, я кажу, пиши мені відео щоденник. О, а наче не так страшно, коли я для себе щось записую. Записав, ну, видалив, потім наново записав. Потім заливайте вже що є, хоч щось. І тоді ви будете поступово, не треба ідеально, треба, щоб воно було стабільно. Команда, набирайте поступово команду. Фрілансери і ТЗ, зараз поясню. Дивіться, спочатку ви працюєте самі, потім ви можете набирати фрілансерів. Не треба вам продюсерів, маркетологів, якихось блатних, наворочених, у яких дорогий чек. Візьміть людину, знайдіть, з якою вам комфортно буде працювати, і фрілансери вам дають можливість, ви заплатили чітко за технічне завдання, ТЗ це називається, і вам зробили якусь роботу. Наприклад, підказали, як оформити профіль, як там щось підкрутити, якщо у вас не виходить. Ви заплатили за цю роботу, провели консультацію, заплатили, і ви далі розвиваєтесь. Тобто не треба все одразу і щось так дорого. Люди думають, ой, я заведу соцмережі, це ж треба продюсера, це ж треба маркетолога, це ж треба команду, це ж треба платити. Ні, ви просто візьміть якогось фрілансера, який там, або сайт вам треба, або щось там докрутить, подивіться, і візьміть просто під задачу. От у вас задача є, ви заробили грошики, пішли, заплатили фрілансеру, зробили роботу. Далі, реальність соцмереж. Це вже рекомендація від продюсера. Оце пішло самий смак, то, що реально мені підказав продюсер, маркетолог, СММник. Тобто соцмережі – це не просто вести блог. Соцмережі – це система клієнтів, тобто ви продаєте себе, свою експертизу. Якщо вас там немає, вам не платять. Тобто вас там не бачать в соцмережах, вас там не бачать, що у вас є сайт, там SEO треба настроїти і так далі, то вас немає. Розумієте? На сарафані і на офлайні ви далеко не заїдете. Далі. Контент. Створюйте контент, який вам комфортно, який вам зручно. Спочатку можете з постів почати, а потім вже з відео. Рілси, шорти на 1 хвилину відюшку і все. Дайте людям якусь цінність. До вас буде зростати довіра, вам будуть надходити запити і запис на консультацію. Тобто, якщо ваш контент не веде до того, щоб була довіра, запит якийсь, болі, це називається точку болі, знаходите у клієнта.
наприклад, напрацювати лібідо, наприклад, розлучення, наприклад, співзалежні стосунки, наприклад, нарциси, психопати, аб'юзери, тобто будь-яку тему, яка вам комфортна, травматерапія, клінічка, що завгодно, запит і запис на консультацію. Тільки так ви будете заробляти, а не просто присутність. У мене це помилка, я дуже багато всього накидаю, потім приходять маркетологи і кажуть: Вікторія, у вас класний контент, тільки не зрозуміла, хто що кому куплять. Тобто, бачите, маркетологи, вони мислять як продажники. От у вас є пост, у вас є відео, вам треба обов'язково думати, який запит ви вирішите, яку цінність ви даєте людині. І тоді будуть записи на консультацію. Який контент працює? 3 типи контенту працює. Біль. Чому у вас? Про що це? Біль клієнта. Чому у вас нема партнера? Чому у вас нема оргазму? Так, для жінок. Чому у вас там співзалежні стосунки? Ви знаходите точково біль, і клієнт, далі, дивіться, має впізнати: о, у мене таке є. Я розповідаю: от, у вас немає ерекції, тому що там то-то, то-то, і вони: о, це точно про мене. Да? Чоловік приходить. Або у вас там порнозалежність. Ви розповідаєте якусь історію з життя, да? Або про свого клієнта якусь історію, якийсь кейс, так? Ну, змінюють наш і з дотриманням етичних норм і конфіденційності. Людина у мене була така історія, і розказую якийсь там кейс. Вони: о, і в мене таке є, і в мене порнозалежність, так? І рішення даєте, що робити, якщо. Тобто ви, дивіться, ви знаходите біль, ви знаходите оцю точку, ви знаходите, що людина вас впізнає, тобто вона не вас впізнає, а впізнає свій біль. Тобто ознаки того, що це також є у людини. Тобто ви не розпиляєтесь на все і одразу. І рішення, і ви даєте рішення. Це можна зробити в відео за 1 хвилину. В тіктоці, в рілсі, в шорті. Не треба отаких. В мене була помилка, я випускала лекції. Сядаю, це люблю поговорити, і випускаю. Да, наріжте ту лекцію, якщо ви випустили велике відео, по кусочкам, але знаходите біль, вас впізнають, ваш контент, і впізнають свій біль, ознака того, що це є, і що робити, даєте рішення. І тепер треба зробити то-то, і це називається проста воронка, і веде наприклад, до консультації, або до гайду, або до чек-ліста. Не працює просто теорія. От ви сіли і розповідаєте, бу-бу-бу-бу-бу. Працює емоція плюс тригер, так продажі. Тобто трошки психолог має бути продажником. Тобто ви даєте людям емоцію, ви даєте тригер, і тоді це буде працювати. Просто ви дали цінність, це люди знецінили, безкоштовно, зараз багато інформації, і пролиснули далі. Далі, як заробляти психологу? Консультації, це ми вже поговорили, це все зрозуміло. Міні-продукти, які міні-продукти? Гайди, чек-листи, курси. Записали маленький курс. Як працювати з самооцінкою, або як там то-то. Дали міні-продукт, недорого його націнили, продали. Курси, марафони, те саме, робите марафон безкоштовно, там курс можете вже зробити платно, і якусь цінність. Групова терапія, ви можете завжди зробити групу онлайн, так? І провести групу. Супервізію можна піти да навчитись, це вже там вищий левел, так? Супервізору також більше платять завжди. І підписка «Закритий клуб». Наприклад, на вас людина підписується, ви робите закритий телеграм-канал. І за невеликі гроші даєте цінності. Тобто закритий клуб сексолога, наприклад, закритий клуб психолога. Можна так заробляти. Бачите, тут і не тільки можна на консультацію. На консультації ви будете дуже довго заробляти. Ви просто вигоріте на тих одних консультаціях. Це дуже ювелірна така робота. І краще все ж таки заробляти на міні-продуктах, на курсах, марафонах, групової терапії, на підписках, на закритих клубах і так далі, і так далі. Ви можете розширяти свій діапазон. Бачите, я вже вам скільки накидала. Далі, як отримати клієнта? Проста система. Контент – це також поради від продюсера. Контент регулярно, тому що він привертає увагу. Якщо ви не постите хоча б раз-два на тиждень, то вас там немає. На жаль, так соцмережі зараз влаштовані, що все падає і все швидко знецінюється і зникає. Хоча б раз на тиждень, 2 рази на тиждень, 3 рази, в кого як, знімайте хоча б відюшечку маленьку або постік якийсь пишіть. Так? Навіть там я відчуваю то-то, то-то. От в Телеграмі бачу, сьогодні у мене день котиків.
кліків, так? Є телеграм такі, або я даю ось таку вправу, ми простукуємо, да? Ми простукування і заземляємось. І все цей контент буде вести безкоштовний, да, уже більш там від дешевих до дорожчих продуктів. Заклик до дії. Напиши слово, тобто напиши, от я зараз пишу еротичні книжки, і я вчу клієнтів, ми розкриваємо сексуальність через еротичне оповідання. Напиши, хочу книгу, хочу буклет, хочу гайд, хочу чек. Напишіть слово, і клієнт потрапляє або в воронку автоматично, або клієнт може вам написати в дірект, так? Або в коментарях. І тут одразу у вас і коментарями ви піднімаєтесь, і одразу ж у вас база клієнта. Ви бачите, кому це цікаво, і ви вибудовуєте свій контент. Тобто напишіть мені слово якесь. Переписка. Якщо ви не переписуєте в директі, людина до вас не буде довіряти, вона не прийде. У мене були випадки, коли мені пишуть в директ і кажуть, от я довго чекав, мені не відповіли в директ. Все, я пішов до іншого психолога або до іншого сексолога. Тому що, як правило, людина має 3-5 варіантів, а то й 10, до кого піти. І хто, не то, що там прям першим, а хто краще йому відповість, ну так тепло, з душею, не так, що та йди ти, та? Або, ну зараз я пишу, я вже можу дозволити, консультація, особливо з військовими, там, вони пишуть плюс-плюс, 4-5-0, я кажу, домовились, все, консультація, домовились, це з військовими. З іншими людьми, особливо, якщо це жінки, особливо, якщо жінка якась або травма, та, травмована, вони можуть вам написати, читайте все, буває так, що да, що воно в нікуди, оце, просто не теж. Тобто, коротко вам напишіть, я пишу, напишіть ваш запит коротко, будь ласка. Людина вам пише, ви пишете, окей, я з цим працюю, дні такі-то такі, дякую. Елементарно, добрий день. От мені так бракує корпоративної культури спілкування, коли не пишуть «вітаю», «дякую», «добрий вечір», «добрий день». Ну, це так сухо, розумієте? Це не так, що зараз молодь пише, от моя донька навіть переписка обірвалась, вони починають з того або з нового. Я пишу завжди «вітаю», так? Добрий день, добрий вечір. І вже це до вас буде розполагати людину. Розумієте? Уже вона між тим психологом, який написав сухо, приходьте в 15:00, у мене є віконце до побачення, ви будете відрізнятись. Далі, переписка формує довіру, тобто стиль. Запис на консультацію і результат. Все. Отак от контент, заклик до дії, переписка, результат. Телеграм, чат, база клієнтів у вас, потім вас порекомендують, навіть якщо до вас не прийдуть. От там був психолог, сексолог. Боже, в мене були такі випадки, коли мене рекомендувала коханка чоловіка. І він приїжджав і мені розказував, мені порекомендувала вас моя коханка. Ну він знав, що я не буду його засуджувати. Розумієте? Уже коханка, хоча сексологів дуже рідко сарафан є, бо як же ж так сказати, що я пішов до психолога, це тренд, а до сексолога, ну як же я скажу. Ось, і мене було такі випадки, що, кажу, звідки про мене узнали? Я завжди інколи цікавлюсь, там Ютуб, там Телеграм, Інстаграм, колега порекомендувала, або коханка порекомендувала. Ну, я посміхалась, бачите, і таким чином приходять до вас клієнти. Підсумок. Почати можна з нуля, не бійтеся. Страх – це частина процесу. Дія равно результат. Ото є у нас застосунок «дія». Нагадуйте, у мене є знайомий хлопець Даніл, який постійно каже, я людина дії, я підприємець, дія, і ще раз дія. Тобто кожен день. Я кажу завжди з гумором, ідіть в сторону цілі. Не можете йти, повзіть в сторону цілі. Не можете повсти, ляжте і дивіться в напрямку цілі. Зробіть щось маленьке. Да? Якщо вигорите, відпочили, зробіть щось маленьке. От, наприклад, там один пост. Да? Зараз я взагалі дивуюсь, раніше не було ні чат GPT, нічого. Зараз же ж є і чат GPT, і там всі допоміжні засоби використовуйте. Ну, нема у вас сил сьогодні писати, напишіть завтра. Не треба там нічого, напиши, скажи, Джеміні, я там відчуваю, давай зробимо зараз з тобою пост. Воно вже пише там, пані Вікторія, вже я спілкуюсь інколи. І воно вам все напише, розумієте? Тобто, ну хоч 1-2 дії зробити за день, або, ну я собі так ставлю задачу, там можна на холодильник, 2-3 задачі на день, не треба 1 100 000 – 500 000. Починайте, тобто починайте з нуля, зрозумійте, що страх – це частина процесу, і дія приносить результат. Також ваше життя не почнеться потім, воно починається в момент, коли ви вирішуєте діяти, тобто дія, ще раз дія. Зроблене краще ідеально, це я вам вже сказала. Тому запрошую вас, хвилинка реклами, на марафон, курс 7 кроків
років до насолоди. Це буде корисно і жінкам, і чоловікам. Я буду розповідати не тільки про самооцінку, а як розкрити сексуальність. І це буде інструмент для психолога. Тобто ви вже підете з інструментом, чим працювати. Ви вже будете на висоті, і ваш чек буде вище від ваших колег, тому що бо мені колеги присилають. Вчора от прислали військову, бо колега не знає, як з ним про секс говорить. А ще й пише, а у мене чоловік ревнивий. Все, вона отак поставила блок, і в неї, вибачте, клієнти. А той же ж військовий, йому ж також треба там розлучення, зради і так далі. Тобто не бійтесь говорити на такі теми. Тому я вас запрошую 7 кроків до насолоди, ви відкрите свою сексуальність, прокачаєте. А також я дам інструменти і фільмотерапію. Підписуйтесь на мій канал, пані Інна скинула. Це канал для психологів, в якому я розповідаю, я пишу статті на англійській мові, я планую згодом захищати дисертацію, подивлюсь де, або в Україні, або за кордоном, щоб сексологія стала доступною, щоб вона стала інклюзивною і щоб люди не боялись і не тягали ту затягану теорію Фройда в сексології, бо вона вже не працює, це вже не популярно. Тобто зараз вже є позитивна сексологія гуманна. От я б хотіла, щоб мої колеги і майбутні психологи, студенти знали, що таке позитивна сексологія, яка з методів позитивної психотерапії вийшла. От є позитивні методи сексології, які ми будемо навчатись, будемо розкривати свою сексуальність. Це не тільки для психологів, це взагалі для всіх. І чоловікам буде корисно, і жінкам, і там анатомія, і так далі. Тобто переходьте в мій телеграм-канал. Було дуже приємно, дуже в мене приємно мою цю всю фіолетову красиву презентажку робила моя донька, якій вже 20 років. Тому я не тільки психолог-сексолог, я ще й мама. Це все робила моя дитина, якій 20 років. Мені приємно, бо я цього не зробила. Бачите, я попросила дитину, заплатила їй, у нас такі батьківські стосунки і трошки ринкові, і зробила таку красиву презентацію. Не треба вам робити, ви можете делегувати якоїсь іншої людини. Дякую вам за увагу. Зараз час запитань. Можемо включити мікрофони. Пані Інна може вже включити. І ми переходимо до запитань. Запис можете, як вам зручно, зупиняти, пані Інно? Зупиняємо запис. Так, я І буду час зараз запитань. зупинятися. Я вас слухаю, бо я вас зараз не бачу. Стоп-шер нажму. О, тепер я вас всіх бачу. Дякую. Ой, чат, 78 людей, Боже, я думала, зараз всі потікають, а тут 78 людей. Дякую. Будь ласка, можете, дякую, ви запальничка. Ой, да, запальничка, тільки на вечір уже є все. Хочу підсумувати, сказати, пані Вікторія, величезне вам дякую. Дійсно, базова психологічна освіта є не лише професійною тією необхідністю, а й важливим ресурсом саме особистісного розвитку.